з 11 до 15. Саме у цей проміжок часу «Укренерго» радить користуватися енергозатратними приладами. Чи дослуховуються до цих рекомендацій дніпряни – дізнаємося. З 11 до 15 всі люди, хто працює, знаходяться на роботі. І тільки домогосподарки і глибокі пенсіонери сидять вдома. Тому кому потрібен цей режим? Я працюю в день, а ввечері то вже, звісно, користуюся. Ну, ми стараємось економити взагалі, але бувають різні ситуації. То тримуюся, але мені, якщо чесно, все, то я майже вдома не буваю. Зараз дуже багато людей працюють вдома, тому я вважаю, що це може навіть і правильно. Дотримується рекомендацій дніпрянка Дар'я. Каже, бере одяг переважно в обідні години. У цей же час разом із бабусею випікає смаковки в електродуховій шафі. У нас зараз така ситуація в країні, що бажано економити, тому що це дуже впливає на нашу економіку і на наші самі відключення електроенергії. За даними «Укренерго», ситуація в енергосистемі країни поліпшилася. Цьому сприяло повернення в роботу двох блоків АЕС і похолодання в деяких областях. Та фахівці все ж рекомендують не перевантажувати систему і користуватися електрозатратними приладами переважно з 11 до 15 години. Такі ж поради дають і в ДТЕК. А ще… Я б рекомендував, звісно, вмикати їх вночі після 11-12 години, тоді нічний тариф діє, да, вдвічі дешевше, і для системи це буде більш нормально, ніж вмикати це в 8 годин вечора, або там в 20-20 годині, або в 8 ранку, коли система має більше навантаження, ніж потрібно. Також ДТЕК пояснюють, коли не варто використовувати електрозатратні прилади. Є два пікових таких діапазона. Це десь з 6-7 ранку до 10 і з 17 до 20-21 години. Це там час ранішнього навантаження пікового і час вечірнього пікового навантаження. Фахівці додають, є кілька порад, як можна заощадити електроенергію. По-перше, не вмикати всі прилади одночасно. По-друге, замініть на світлодіодні усі лампи в оселі. Це зменшить споживання електрики в 10 разів. По-третє, вмикайте світло лише тоді, коли перебуваєте в цьому приміщенні. Також фахівці радять встановити двозонний лічильник. Він фіксує обсяг енергоспоживання окремо в день та вночі. Це допоможе зекономити на приладах, які можуть працювати цілодобово. Вікторія Горохова, Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий».